Новий арт-об'єкт з'явився у центрі Дніпра. Це більше, ніж просто фотозона. Інтерактивна мапа, яка пропонує людині не лише споглядати, але й взаємодіяти із міським простором. На вулиці Короленка встановили піксельну стіну. Принцип роботи простий. На стіні встановлено 1200 тристоронніх елементів, які обертаються. Кожен бік має свій колір – синій, чорний та рожевий. Міняючи кольори, будь-хто може створити картинку чи навіть анімацію. Один із авторів стіни розповів нам, як це зробити швидше. Якщо всі деталі повернути синім кольором, то на полотні вимальовується мапа Дніпра авторства Вадима Гоненка. Тут можна впізнати майже всі райони міста – від центру до спальних. Зараз ми бачимо місце, де можна висловитись так, як він заважає за потрібне. Чи щось написати, чи щось намалювати, чи створити відео. Тобто ці елементи можна, змінюючи кадр за кадром, знімати відео, знімати мультиплікацію, знімати гіф-анімацію. Кожна призма має свій індивідуальний номер. Вдома митець може створити собі сценарій за номерами, приїхати сюди, встановити камеру, за номерами створювати малюнок, котрий змінюється. Потім там у простішій програмі гіф-анімації він це може злити, і вона буде мультиплікація.